Тростянці патрульні зупинили водія, який перевозив 7 пасажирів. Вони їхали відпочивати у ліс і, аби двічі не повертатися за хлопцями, 3 з них кермувальник віз у багажнику. Водійського посвідчення водій не мав, адже взагалі його не отримував. До того ж, протягом року на нього вже складали адміністративні матеріали за кермування на підпитку. Це була складна постанова за те, що ви керували транспортним засобом УАЗ-2106, позбавленим права керування, не маючи права керування таким транспортним засобом. Согласно 63-й, можете насвідчитись стосовно себе, членам сім'ї, коли яких визначено законом. Согласно 208, маєте право знайомити з матеріалом, справа надавати докази, клопотання, користуватися юридичною допомогою інших фахівців, але правки за законом має право вас представляти. Зрозуміло вам? Зрозуміло. Даний транспортний засіб нами було зупинено. Під час спілкування з водієм в останнього було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. В присутності 2 свідків водієві було запропоновано пройти тест на визначення стану алкогольного сп'яніння в встановленому законом порядку, на що водій відмовився. Відносно даного водія нами було складено адміністративний протокол за частиною 3 статті 130 та винесено постанову за частиною 2 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Водія від керування відсторонено.